Україна буде купувати у Туреччини винищувачі п'ятого покоління. Про це заявив посол України в Туреччині Василь Боднар. Відкривають зовсім другі перспективи. Україна не лише бере участь у розробці двигуна для нового турецького винищувача п'ятого покоління «Каан». У майбутньому наша країна буде отримувати ці апарати, і вона вже знає, де їх можна використати. За словами Боднара, українські спеціалісти почали працювати у рамках проєкту по створенню двигуна для літака «Каан» ще до війни. Бо в нашій країні є кілька компаній з великим досвідом проєктування реактивних двигунів. Тому Україна буде задіяна не лише на стадії проєктування, але й може швидко виробляти обладнання із тими характеристиками, які так необхідні для цього літака, підкреслив посол. Таких систем в мірі, в світі, скажімо так, ні в кого немає. Їх застосування дозволяє знизити ефективність застосування їхніх всіх безпілотних систем. Все це стосується Покрови, українського комплексу радіоелектронної боротьби, створюючого перешкоди для навігаційних систем окупантів. І йдеться тут не про дрібні збої. Вітчизняна РЕБ вже сьогодні успішно приземляє як іранські шахеди, так і крилаті ракети. Якщо на початку повномасштабного вторгнення завдяки західним поставкам від союзників Україна отримувала подібні гармати, здатні збивати з курсу здебільшого лише цивільні дрони типу «Мавік», то завдяки вітчизняним інженерам менш ніж за 2 роки нам вдалося спроєктувати і створити новий тип зброї, що ефективно бореться з усім, що тільки підіймається у повітря. Принцип роботи української Покрови вкрай простий. Вона збиває з пантелику, тобто з курсу, ворожі об'єкти, генеруючи фальшивий сигнал. Таким чином безпілотник або ракета відхиляється від заданого курсу і може бути виведена в безпечне для ураження та знищення місце. Але це не межа можливостей Покрови. Наприклад, іранські дрони вітчизняне ноу-хау навчилося не тільки збивати з курсу, а й приземляти без явних ушкоджень та детонацій. Такі аналізи дозволяють постійно модернізувати вітчизняну РЕБ, роблячи її значно ефективнішою. До речі, добре зарекомендувала себе Покрова і безпосередньо на передовій, де перед нею було поставлено зовсім інше, ніж протидія БПЛА завдання. То есть на всех частотах, на которых работают россияне, они нам известны. Известны частоты их ГЛОНАСа, известны частоты китайского Байду, известны частоты американского GPS. То есть глушатся все диапазоны. Вот там, где эта штука работает, у россиян пропадает любая связь. Це дозволяє на певний час фактично засліпити та оглушити ворога. У такі моменти він стає легкою здобичю для ЗСУ. Діжає таких 2-3 глушилки. Они заглушают полностью россиянам связь, и там с точки зрения российского командования просто пропала связь с каким-то там подразделением. В это время украинская армия активно это подразделение штурмует, они даже не могут там позвать никого на помощь, передать какую-то информацию, запросы помощи, подкрепления и так далее. Розповісти більше про унікальну українську розробку військові з причин безпеки не можуть. Однак, як вони, так і аналітики в один голос заявляють, українська система РЕБ вже зараз змінює хід війни. Будучи важливим елементом для відбиття ударів, які росіяни завдають дронами камікадзе та крилатими ракетами, Покрова, що важливо, не залежить від боєприпасів, а значить може працювати 24/7 без постачання західного озброєння. До речі, про наших партнерів. Останні були настільки вражені роботою української РЕБ, що з чуток ведуть перемовини з Україною про можливе постачання такого озброєння вже для армії США та Північно-Атлантичного альянсу загалом. Росія зіткнулася із труднощами в Україні через погану обізнаність про ситуацію, жорстку систему командування та управління, поганий обмін інформацією та токсичну культуру керівництва. До такого висновку дійшли спеціальні інспектори Пентагону, Державного департаменту і Агентства США з міжнародного розвитку. В звіті інспекторів також йдеться про те, що мобілізація 300 тисяч солдатів не допомогла Кремлю вирішити проблему із нестачею живої сили. Своєю чергою це обмежило можливості Росії проводити наступальні операції в Україні. Водночас перед українськими військовими стоять виклики із артилерією, пишуть інспектори. Через надзвичайно активне використання артилерійських систем збільшується ризик їхньої поломки, а також поранень військових, які їх використовують. Звіт інспекторів має на меті виявити проблеми та покращити операції на підтримку
підтримку ЗСУ. Також він підсумовує допомогу, яку США вже надали Україні. Із початку повномасштабного вторгнення американський уряд виділив понад 113 мільярдів доларів для України. Втім, для продовження цієї підтримки необхідно, аби Конгрес схвалив додаткове фінансування. Тим часом міжнародні правозахисники, які впродовж 2 років збирали факти про російські воєнні злочини в Маріуполі, дійшли висновку, що знищення міста планував Путін та вище військове керівництво Росії. Детальний звіт про це представили сьогодні у Європарламенті. Більше про те, як ці свідчення допоможуть притягнути винних до відповідальності, в ефірі брифінгу «Голосу Америки» розповів Роман Авраменко, співзасновник організації Truth Hounds, яка працювала над звітом. Дуже багато було різних звинувачень і різних виправдань російської сторони про те, що насправді вони все вчиняли згідно з нормами міжнародного гуманітарного права. Цей звіт, який, як ви правильно сказали, велика команда з 3 організацій, це наша організація Truth Hounds, Human Rights Watch і Sea to Research, робили впродовж майже 2 років, і останні дані збирали вже в 2024-му перед презентацією в Києві, яка була минулого тижня. Нам вдалося підтвердити більшість тих звинувачень з російської сторони в тому, що під час атаки на Маріуполь, під час його облоги, Росія використовувала тактику, яка не має нічого спільного з дотриманням міжнародного гуманітарного права, умисно знищуючи місто квартал за кварталом, і зрештою те, що було задокументовано, наприклад, лише в центральному районі міста з 477 багатоквартирних, багатоповерхових будівель, 93% були пошкоджені або повністю зруйновані. В цьому звіті ви також пишете, що точно вдалося задокументувати 10 тисяч загиблих маріупольців. Чи може це число бути більшим? Як ви збирали також дані щодо цього? Щодо цієї цифри, 10 400, здається, нових поховань. Це те, що ми порахували завдяки свідченням очевидців, аналізу супутникових знімків, на як розросталися 5 міських цвинтарів. І від цієї цифри відняли кількість людей, які могли померти з природних причин, взяли за референс останній доковідний рік в Маріуполі, порахували звичайну смертність в цьому місті від натуральних причин. І отримали в результаті цифру 8 тисяч людей, які загинули або померли від подій, пов'язаних з війною. Тобто це та мінімальна межа, від якої можна відштовхуватись, коли оцінювати кількість жертв містян під час 8-тижневої облоги Маріуполя. Тобто це лише ті факти, ті цифри, які ми можемо підтвердити документально. І все, що міститься в звіті, можна вже брати за основу і перетворювати це на доказову базу для кримінальних проваджень всередині України або в міжнародних інстанціях. У Латвії набув чинності закон, що дозволяє конфісковувати автомобілі з російськими номерами, повідомляє видання Delphi. За їхніми даними, ці автівки можуть передати Україні як жест солідарності. Власників конфіскованих автівок також зобов'яжуть заплатити штраф у розмірі до 2000 євро. Виняток для дипломатичних машин і для тих, хто їде через Латвію транзитом і перебуватиме на її території не більше, ніж добу. Згідно з ухваленим законом, власники автомобілів з російськими номерами зобов'язані були до 14 лютого включно оформити місцеву реєстрацію або вивезти машину з країни.